Добрый день, мы в студии «Укрлайф», и последнее интервью до праздника 8 марта у нас, мы решили сами себе сделать, даже не сюрприз, а праздник. В гостях у нас, наконец, выдающаяся, сказала, женщина Виктория Жадько и Евгений Левкулич. Причем дирижер и пианист-исполнитель. Вот кто не видел предыдущих программ о Борткевиче, посвященных этому великому композитору украинскому, который прожил большую часть жизни, конечно, за границей, может, и не знает, кто такой Евгений Левкулич, думает, что он дирижер. На самом деле, нет, сегодня, Женя, вы пианист, а Евгений Жадько не просто дирижер, а женщина, которая, ну вот для меня, я слушаю просто рассказ о том, что есть украинские женщины-дирижеры, и их много, и Евгения, может быть, это тоже как-то касается, но Виктория нам расскажет, кто они, хотя бы о некоторых, да? И может, это будет отдельный проект. Но сейчас пока вот о регалиях Виктория скажет Евгения, поскольку вы вместе пришли. Заслуженный деятель искусств Украины, да. Начинаю, да? Да, заслуженный деятель искусств Украины, лауреат международных конкурсов, профессор Луганской консерватории, которая переехала в Киев сейчас, да. И эта часть находится здесь, дирижировавшая уже в Николаеве везде, и в мире, и в Одессе, я сегодня вспомнил, да? Но так. Главное, я думал, что вы скажете, что она будет дирижировать, конечно же, как сказать, вами, да? Можно так сказать? Да. Концертом для фортепиано с оркестром. Она будет дирижировать не мной, она будет дирижировать Национальным симфоническим оркестром Украины. И в концерте из концертов Сергея Борткевича. И мы впервые в Киеве исполним все три концерта в один вечер. Напоминаем, это будет 13-го. Это будет 13 марта, да. Филармония Киевская, Украины. Наконец-то, да. В столице. Да. И не надо будет гоняться за Викторией по другим городам Европы. Да. И я понимаю, что это будут концерты для фортепиано с оркестром, да? Да. Потому что будет исполнять. Евгений Левкулич, я буду один концерт. Первый, да? Концерт, да. Второй концерт. Павел Гинтов, он был вчера у нас в студии, сегодня решили его не то чтобы заменить. Не забегайте наперед. Понял. Второй концерт сыграет Альфонсо Сальдан, итальянский пианист. И третий концерт будет играть Павел Гинтов, да, вы правильно сказали. Я вообще так волнуюсь, во-первых, потому что мне очень приятно, что накануне праздника 8 марта мы можем не просто говорить, а беседовать с человеком, который знает, что такое освобождение женщин, как там, не на словах, не в постели, как это был такой спор, да, а на деле, да, вот это же невероятно. Женщина руководит симфоническим оркестром и пианистами, и жизнь в искусстве, в музыке связана с каким-то, с какой-то такой коллективностью, о которой вот сказано у всего классика было, что сущность человека – это не абстракт, присущий отдельному индивиду, а это ансамбль или оркестр симфонический, какого угодно, общественных отношений, да. Про эти отношения, в том числе и украинские, мы сегодня поговорим. Да. Начнем, наверное, все-таки с того, что, Евгений, я помню, что именно вы с Тимуром приходили в эту студию неоднократно, и мы всячески продвигали, ну, хорошее слово все-таки для пиара достаточно, да, образ и фигуру Борткевича. То есть, да. Сегодня мы знаем уже, что Борткевича играют в мире, есть диски. Павел Гинтов мне так не подарил свой вот лондонский такой диск. Ничего, я не смог у него вчера. Приходите, 13-го подали. Там крымские его были какие-то сюиты, да? Да, крымские эскизы. Вот. Но вопрос сразу же к вам все-таки. Эти три концерта, они записаны где-то в студии? Они уже существуют? Да, они записаны. Первый концерт записал оркестр BBC с британским пианистом Стивеном Кумсом. Также записала американская пианистка Марджери Митчелл. Эта запись вообще была просто феерическая, там... имела статус культовой, ее даже переиздали в 90-х годах, она еще была в 60-х годах записана, 20 века. Вот. Но второй концерт и третий, есть только одна запись этих концертов, как бы премьерная, и пока что больше нет. Ну в этом составе и с этим дирижером, я думаю, что это будет, наверное, все-таки попытка записать это, или там конечно, будет писать. Конечно, или... конечно. Вот я это очень рад, что будет все-таки записано, значит, да. Можно будет. Виктория, переходим к главной теме сегодняшней программы. Навстречу этому празднику, ну для кого-то такой легкомысленный праздник весны, а для, конечно, людей, которые любят музыку, а таких людей вот, ну, большинство, я думаю, что на земле, да, а вот людей, которые любят симфоническую музыку и, может быть, романтический период ее, да, к которому мы относим Борткевича, и любят женщин, опять же, их просто максимальное количество людей в мире, потому что нет, и любят, ну, все же украинскую симфоническую музыку, которая представлена в данном случае вот, 13 марта Борткевич. Давайте об украинской симфонической музыке и о композиторах украинских, которых, ну, вот вам доводилось открыть для публики. Ну, для себя, может быть, і для публики. Так, ви знаєте, я хочу сказати, що для мене особисто це є справа честі, справа гідності, як музиканта і як людини, як українки. Це якраз довести світові, що наша українська музика, українська саме всіх епох, я не можу сказати, що тільки сьогодні, чи 20 років тому вона почала розвиватися, чи 100 років. Я хочу сказати, що українська музика, вона завжди була на рівні європейському, а навіть, може, попереду нього.
багато в чому, але залишалася не завжди визнаною. Знаєте, як зараз кажуть фахівці з фінансів, що Україна, українська валюта є найбільш недооціненою в світі. Я так вважаю, що, можливо, і українська симфонічна музика десь приблизно знаходиться в тому самому стані. Можливо, це якийсь є феномен психологічний, ментальний, не знаю, але я, мене не цікавить, чому так сталося, мене цікавить, як зробити, щоб було не так, щоб стало краще. І особисто я вважаю своїм покликанням, своєю місією на цьому світі як диригента, українського диригента, оскільки я є першим лауреатом конкурсу імені Стефана Турчака першої премії, тобто нового першого в історії України українського диригентського конкурсу. Тому є це така, тим більше освяченого імені славетного маестро Стефана Турчака. Я вважаю це, знаєте, таким певним чином, якби, посвячення чи такий знак, знаєте, від космосу, що ти маєш іти цією дорогою. І потім пізніше, коли я була вже лауреатом багатьох-багатьох інших дуже престижних європейських конкурсів, яких наразі, можливо, навіть досі ще ніхто і не зміг дістатися з українських диригентів, завжди після конкурсів, коли отримувала запрошення на диригування концертів, завжди була спеціальна, дуже підвищений попит і інтерес до саме української культури. Завжди питалися, скажіть, будь ласка, а чи ви можете щось заграти з своєї культури, з української? І завжди починаючи от буквально з перших років своєї кар'єри, я завжди намагалася в програми включати саме твори українських симфонічних композиторів. І починаючи від творів, наприклад, у Фінляндії, вперше в історії української культури була виконана українська музика, це була сюїта Ромео і Джульєта Бориса Лятошинського під моєю родою, якраз співпало з візитом тодішнього президента України Леоніда Кравчука, вперше в історії теж до Фінляндії, якось так воно все докупи зібралося. Символічно, я вважаю, символічно, і багато що в моїй долі творчій було символічно, і тому думаю, що це не просто так, це мені Всесвіт, напевно, дає знак, що я маю от покласти своє життя, свою творчу наснагу, свій потенціал музичний саме на пропаганду української музики. Мені це дуже подобається, тому що вартісна ця музика. От якщо перейти зараз конкретно, наприклад, на сучасних українських композиторів, котрих я хочу популяризувати, дуже великим успіхом користується завжди виконання творів нашого видатного маестро Левка Миколайовича Колодуба, який стоїть за моїм абсолютно глибоким переконанням, стоїть за фахом рівнем, за рівнем обдарування, навіть я не посоромлюся цього слова, сміливо скажу, що за рівнем свого музичного генію він стоїть на рівні світових композиторів, таких як Римський-Корсаков, це наш український Римський-Корсаков. Людина пише музику, вона не вся виконується, але я завжди де їду, от, наприклад, приїжджаю до Одеси, жартома навіть Одеський національний симфонічний оркестр завжди каже, о, Жадько на маршруті, значить будемо грати Колодуба. Але ця музика настільки яскрава, настільки майстерна, і останнім часом, особливо Левко Миколайович пише настільки різнонаправлені стилістично твори, що ми не можемо навіть уявити, що така музика може вийти з-під пера цього автора. Адже ми звикли всі, що Левко Миколайович Колодуб – це, як правило, фольклор у музиці в симфонічній. Тобто цитати, якісь опрацювання, така народна тематика. Але останнім часом в його пізніх симфоніях з 10 по 13, наприклад, багато хто навіть не знає, що в нього вже 13 симфоній, всі думають, що може 3 чи 4, а їх вже 13. Вони модерністські, вони зовсім іншою мовою написані, і люди про це не знають. Але вони настільки майстерно написані, що сприймаються на ура. Або його славні українські танці, історія створення яких взагалі анекдотично, можна просто розповідати як анекдот, як вони виникли. Вони просто настільки сприймаються людьми на ура, на біс, що повторно і повторно люди завжди просять ще раз привезти ці твори або аналогічні. Так само, наприклад, молодий композитор Валерій Антонюк мені теж дуже імпонує, як він пише. Високоінтелектуальна музика, дуже, дуже талановита, дуже інтелігентна, з хорошим знанням оркестру. Тобто це є світовий рівень і навіть авангард світового рівня. Тому, можливо, для людей, які нас зараз слухають, якщо це не фахівці, можливо, для них ці імена навіть і невідомі. Колодуб я запомнив, вже треба шукати в Ютубі. А Валерій Антонюк – це молодий композитор.
Молодий композитор, тобто, який два українських так само нині живучих симфонічних, от таких симфоніста, композитора, так, достойних, щоб їх от просто ізучати. Абсолютно. Я завжди включаю цих людей, твори цих людей, композиторів в свої програми, тому що завжди публіка в захваті. І підходять до мене люди, я завжди спеціально намагаюся приносити цю продукцію, цей матеріал туди, де, знаєте, люди, ну, зараз я не буду якісь такі, може, речі провокаційні говорити, але де люди не впевнені в своїй ідентичності національній, правда? Приходжу туди з своєю програмою, з такими творами, з такою музикою, люди підходять у захваті після концерту, хтось плаче, хтось сміється, хтось щасливий, а хтось просто ридає, тому що, знаєте, емоції різні викликає така музика. Кажуть, ви знаєте, а чому ми цього не знали? Ми так вдячні вам за те, що ви таке показали. Ми, як українці, ми настільки щасливі, бо ми звикли до того, що ми є найгірші, ми є перше місце з кінця в світі з того. І ми звикли, ми думали, що української музики нема, але якщо вона є, то вона якась невартісна. Але ми слухаємо, ми бачимо, що це не так. Вам настільки дякуємо за те, що ви нам це показуєте, за те, що ми в себе повірили, розумієте? А що людині важливо? Якщо людина вірить у себе, вона зможе все. А варто людині сказати якесь таке криве слово, її знищити, нічого, ну, це дуже легко, підірвати віру в себе. І це можна зробити на відповідному рівні не з одною людиною, а з цілою нацією, в дуже короткі терміни. А якщо навпаки, піти якось від позитиву, вселити сили людям. Знаєте, у мене на концертах завжди дуже багато волонтерів, дуже багато людей, які ну, знаєте, от боліють, вболівають за нашу національну ідею. І вони кажуть, ви знаєте, ви для нас як ковток свіжого повітря. Ми починаємо хотіти жити. А що є більш важливіше зараз, ніж це? От, через те, я думаю, що саме композитори, виконавці наші молоді, і композитори молоді, і не тільки молоді середнього, і всіх віків, ми повинні гуртуватися, ми повинні допомагати один одному. І то не тільки композитори, це взагалі суспільство українське якось має бути трошки більш консолідоване, тому що насправді ресурси в Україні є дуже великі. В усіх сенсах. І хочеться якось це реалізувати. Я вот слушаю вас, и тем более вы вспомнили о поездке в Финляндию. Так. Вот той далекая это было дуже давно эпоха, но тем не менее, сразу же, знаете, первая ассоциация там даже не Алвара Аалто и архитектура, которая часть оказалась на территории СССР еще, можно было посмотреть когда-то, а потом уже съездить туда, а, конечно, Сибелиус, да? И в этом смысле, когда говорите об идентичности, то сразу так спотыкаешься, думаешь, вот Сибелиус, который прожил очень долгую жизнь и написал тоже вот не только симфонии, и вот насколько для финнов это был период такого национального возрождения и вот этого обретения, может быть, национальной гордости, самосознания и той самой идентичности. Можно говорить, что сейчас, благодаря упомянутым вам, композиторам, и той работе, которую вы делаете вместе сегодня там, ну, вот, с Евгением завтра, и с Тимуром, и все люди, которые вокруг Борткевича как-то в Украине здесь собрались, вокруг этого имени, вокруг этой музыки, там, в общем-то, нот, которые нужно было изучать и так далее. То есть это уже преемственность какая-то вот тому, что можно назвать каким-то, ну, осторожно все же, но возрождением украинской культуры через музыку, да, вот через симфоническую музыку. Или же нужно скорее здесь вот дать дань, опять же, Сильвестрову и всем современным, ныне живущим тоже, приезжал недавно здесь из Нью-Йорка, боюсь, сейчас я перепутаю фамилию, но, в общем-то, один из композиторов современных украинских. Вот с чем бы вы связали возрождение или какое-то, может быть, вот новый взгляд украинцев на самих себя посредством искусства, если это можно достичь? Ну, я бы сказала так, что это треба трошки прокинутись просто. Бо насправді все вже є. Треба просто, от люди, які іноземці приїжджають в нашу країну, кажуть, слухайте, люди, ви якісь цікаві, ви ходите по золоту і топчете це все. Розумієте, Андрій, тут така ситуація, така самосвідомість теж який емоційний стан. Музика – це емоційне мистецтво. І коли ми там думаємо, що ми якісь не такі, це якраз в першу чергу емоція. Тобто ми себе закопуємо так одразу, затюкуємо. І от ми кажемо, там, або думаємо, що от ми там якісь бідні, ми там якісь там такі. А якщо ми... хоча б людина приходить на концерт, от Вікторія Дерегує, Колодуба, шикарна музика, вони приходять, вони чують, це наше українське, це цікаво, це емоція, це позитивна емоція, одразу хочеться щось робити. Я знаю це навіть по собі, коли от ми грали концерт у неділю в Хмельницькому з концертів Борткевича. І от коли таке щось зробив, одразу інше, одразу самопочуття інше, і одразу хочеться щось робити. А коли ти постійно себе накручуєш,
на інші якісь думки, то воно все взаємопов'язане. Тому через мистецтво відбувається таке відродження. І в Україні зараз відбувається така епоха ренесансу, українського ренесансу, культурного ренесансу свідомості взагалі. Тобто, якщо люди будуть, українці, більше ставитись до себе більш свідомо, з любов'ю якоюсь до себе, до країни, самоповагою, так, то тоді і країна почне змінюватись. Все починається з людей, не з політиків, а звідси. От. Причому я би хотіла сказати, що, знаєте, от ви, пане Андрію, ви торкнулися питання фінів. Там відомо, що Фінляндія відома трьома С, правда? Суомі, Сібеліус і сауна. Так само... у мене по культурній асоціації, не через, скажімо, який-нибудь там, все-таки, подождите, ми вспомнимо режисера великого якого-нибудь, Аки Корисмяки, одного з двох братів, це сьогодні как бы, ікона. Це, каже, Сібеліус, і це архітектор Алвар Аалто. Сауна у нас є теж. Ну, це мені в Фінляндії розказали, ми 3С. Ми поправимо тут в Україні. Сауна, Суомі, ну, фінська, і Сібеліус. То у нас в Україні теж є своїх 3С, але це Станкович, Сільвестр, Скорик, правда? Ну, це такі, якби, таких глиби, яких ніхто не обговорює, до них не торкає. Але вже пора обростати. Знаєте, Україна кілька разів більша за Фінляндію. Навіть, я би сказала, в кількадесят разів більша за Фінляндію. Тому нам зупинятися на 3С рано і мало. Тому теж абсолютно Євген правильно каже. Коли щось робиш, є почуття, виростає почуття власної гідності. Єдине, що я би не хотіла, щоб ми сиділи і чекали, що українці повинні, українці мають, українці повинні зробити те-то. І сидить кожна людина і вважає, що українці повинні. А ти сам що, не українець? Чому не почати з себе, що ти сам повинен щось зробити для початку? Почни з себе, зроби, що можеш. Зроби безкоштовно, зроби людям подарунок. І оце круговерть добра в природі, вона починає працювати. Тому що ти зробив комусь щось, якийсь подарунок, щось приємне. Людина почулася мотивованою, натхненною, вона захотіла, у мене було кілька вже прикладів таких, у мене в житті, вона хоче якусь вдячність, вона хоче світові чимось віддячити, робить наступному комусь щось добре. Та людина настільки не призвичайна до таких подарунків долі, як у нас це завжди буває в жорстокому житті, вона теж цього не очікує, хоче теж віддячити. У нас люди насправді дуже вдячні. І якщо ми оце запустимо, цей механізм, не чекаючи тих українців, які почнуть щось міняти, а тим більше чекаючи якихось перших кроків від влади, а почнемо з себе, то знаєте, воно вже працює. Я хочу сказати, що мені вдалося, от, наприклад, в Миколаєві, я рік уже працюю головним диригентом філармонії, там маленький колектив струнний, але ми вже там запустили певний механізм, і вийшло таким чином, що протягом року з порожніх залів філармонія зараз є аншлаговим місцем, куди люди збираються. І як не дивно, Миколаїв, ну ніби південно-східне місто з таким підтекстом, знаєте, певним. Хочу сказати, що це зараз є осередок на півдні націоналістичного руху, як це не дивно звучить. На моїх концертах збираються всі, рух, правий сектор, всі національні елементи, всі. Там створився гурток підтримки філармонії, і якщо тільки щось йде не в розрізі націонал-патріотичного руху, зразу йдуть приватні такі дзвінки в дирекцію. А в чому діло, собственно? І все. Ну, не можу не удержатися від питання, ну ви ж там якусь цю російську музику, може, дореволюційну або післяреволюційну граєте? Знаєте, для мене музика є світова. Якщо ми говоримо про Чайковського, зараз починаю писати Петро Чайка, ну я вважаю, що це настільки ганебне явище. Який Петро Чайка? Є Петро Ілліч Чайковський. І це є російський композитор. Ну то, що він українського походження, ну так прекрасно. Бачите, Україна є така унікальна держава, яка підтримує всіх, крім себе, на даний момент. І от якраз постать Сергія Борткевича, вона є в цьому плані дуже показовою. Тому що так само, український композитор з польськими корнями, який все життя мешкав в Австрії. Тобто це є громадянин світу. Адже ж скільки українська культура дала громадян світу? Вся українська еліта, фактично, це є основа російської музичної культури. Бо всі вони так чи інакше виросли з України. Ясно, що Російська імперія будувала дуже розумно свою державність, таким чином, що вона вибирала все найкраще з усіх регіонів і забирала собі. Давала їм певне оформлення, і цього від неї відняти не можна. Вона дійсно людей виховувала, але виховувала за рахунок яких ресурсів? Тих самих викладачів з тих самих регіонів. Тобто вона тільки координуючу місію виконувала. Але це теж важливо, розумієте?
І виходить, що ці всі люди є представниками російської культури. Розібратися там їх немає. Це все наші люди. Добре, чому нам зараз не взятися і це саме не зробити? Просто визнати, що ми є такі, як ми є. Чому ми не можемо робити нашу роботу так, як ми можемо робити, пишатися нею і показувати це світові? Але адже повертаючись до того самого Сібеліуса, повірте, наші композитори сьогодні, які живуть, вони точно не гірші Сібеліуса. І не один такий композитор є, не один, їх багато. Їх треба виконувати, їх треба грати, їх треба промувати і треба їх правильно подавати. І це не залежить від грошей. От зараз мені може хтось закине, що от міністерство не фінансує. Звичайно, міністерство не фінансує, хтось іще щось не робить. Але в межах повноважень директора філармонії, чи художнього керівника, чи головного диригента, які вирішують репертуарну політику, це можна робити в межах тих коштів, які є наявні зараз в філармонії. Просто треба хотіти. І треба не чекати від когось, що держава буде робити, чи українці захотять і раптом одного ранку прокинуться іншими. Починати з себе, ти також українець, роби те, що ти можеш. Вибирай те, що тобі подобається. От я вибираю ту музику, яка мені подобається. Я зробила в Миколаєві фестиваль хорошої української музики з акцентом на слово «хороше». Спочатку були такі коментарі, а що, решта музики, значить, погана? Чи, може, ми зробимо інший фестиваль, ще поганої музики? Ну, такі, знаєте. Але бомбочка спрацювала, підвищився інтерес. Багато людей прийшли подивитися, що це за така хороша українська музика. Для багатьох людей це взагалі був нонсенс, це як дерев'яна железка, що або хороша, або українська. Mm-hmm. Бо напиши українська, значить порожній зал. А якщо пишуть хорошої української музики, то щось тут не то. Багато хто прийшов перевірити, що ж воно там буде. Як прийшли, так і залишились. Поприводили друзів, приходили сепаратисти, щоб показати, що насправді хорошої української музики не існує, і щоб поулюлюкали. Після концерту ми залишились на каву, потім вони перейшли на українську мову і приносять мені свої твори до виконання. Mm-hmm. Тому що вони визнали, що вони живуть в Україні і так само є українськими композиторами. Так що все залежить від нас. І я... Навіть серед композиторів є такі композитори, от, поети, поети, які принципово спілкуються російською, наприклад. Mm-hmm. А потім виявилося, що ця людина є доктором з філології української. Тобто, в моєму випадку, ну от, так цікаво було. Докторська степінь по філології української. Ну, але так було. І людина мені потім телефонує, каже, ви знаєте, з вами так приємно було спілкуватися, я зовсім не розраховував на таку атмосферу. Я якось звик до того, ну, ясно, звичайно. Але у вас так було приємно, що я знову прийду, я навіть вам свою збірку творів принесу. Вона, щоправда, російською. Але і говорить людина вже українською мовою, тобто людина знає мову. І от мені захотілося, щоб людина захотіла бути українцем. Оце для мене важливо було, розумієте? Вікторія, ну нотки же. Головне, що нотки же пішли на всіх от мовах однаково. Правильно, да? Там, а ми знаєте, що зробили? Запись, а ми для початку, а ми для того, щоб було зрозуміліше людям, ми сполучили музику і слово. Ми сполучили на матеріалі музичному, зробили якісь поетичні вкраплення. Угу. От, наприклад, у вересні був такий фестиваль національних меншин «Дружба», тому що Миколаївська область, вона рекордна в Україні в тому відношенні, що там проживає 154 національності. Ну, в тому числі і русські, звісно. Звичайно. І там одна з найбільших діаспор – це якраз російська. І ми туди великий пласт російської музики включили, причому сучасної. Тобто українські композитори російського походження. Угу. Ми зіграли це, запросили поета, він почитав свої вірші, він відчув цю доброзичливу атмосферу. Розумієте? І він зрозумів, що ніхто не буде його бити, його хочуть підтримати. Він настільки вдячний був, що зразу запропонував свої поезії, навіть українською мовою сказав, щось напишу. Тобто зразу змінюється в момент все ставлення, в момент. І насправді не треба ні з ким воювати, нікому нічого доводити, просто треба давати якісний продукт і підтримати людину, більше нічого не треба. І все піде само собою, просто треба не заважати людям робити добру справу. От. І коли справа добра, коли вона спрямована на те, щоб йому було де грати, щоб у вас були цікаві гості в студії, щоб у вас була аудиторія, яким це все цікаво, хіба ви будете дивитися на оці всі умовності? Абсолютно ні. Україна якраз тим славилася завжди, що вона була в центрі Європи, вона була завжди настільки на перетині культур, що це є райське місце, благодатне місце для того, щоб всі люди порозумілися і прекрасно тут уживалися, як і було століттями. Тому ці всі штучні комплекси і штучні якісь конфлікти, мені здається, вони абсолютно повинні відпасти, і ми повинні користуватися тими благами, які нам дає природа. Ми не тільки географічно в центрі Європи, ми кліматично, у нас в Україні все є. У нас є зимові курорти в Карпатах, у нас є літні курорти на півдні, у нас є моря, озера, у нас є прекрасний
клімат, у нас є чудові талановиті люди, їх багато, вони роботящі, у нас є все. Нам просто треба повірити в себе і почати працювати згуртовано, бо ми трошечки так поки що діємо кожен якби за себе. А от як тільки ми згуртуємося, от ми домовимося, що ми будемо грати Борткевича, а ви про це знімете сюжет, уже є якийсь... Вікторія, какую-то создайте партію таку музикальну, українську, я в нього вступлю перший. Ви мене просто сьогодні заворожили. Це те, що я роблю просто. А в вашому не просто інтересі, а знанні, його навіть у Євгенія включення казалося, про українських женщин-дирижеров. А, ну це да? Моя давня ідея. Тобто, оказується, що їх даже українок-дирижеров більше. Так, я хочу сказати, що так. Якось я так задумалась. Це було таке, не пам'ятаю вже в зв'язку з чим мені спала на думку ця ідея, але я підрахувала так от, ідучи по коридору університету до своєї аудиторії, щоб провести чергову лекцію, я собі так пальці загинала. Добре, що моя аудиторія на 5-му поверсі, то поки я дійшла, то нарахувала чоловік 15 диригенток. Згадала, з якого, чому думка на мене це спала. Колись я була на Frankfurt Music Messe, це є міжнародна така виставка музична у Франкфурті, щорічна. І там була експозиція... Пов'язана з месою якось? Ні, месе, це виставка, німецькою. Frankfurt Music Messe, це так одним словом пишеться, в німецькій так часто буває. Це є виставка, яка займає територіальну ціле місто практично, і будівля велика, це є окрема якась тематика. І я натрапила на павільйон такої, я не знаю, як це, чи спільнота, чи якась організація, називається «Frauen in Musik», тобто «Жінки в музиці». І я поговорила з представниками тої компанії, вони були зацікавлені, попросили, якщо можна, інформацію про мене особисто, а також про інших діячів культури жінок українських. І вони займаються саме популяризацією от жінок в незвичайних професіях. Їх найбільше цікавили диригентки і композиторки, ще більшою навіть мірою. Звичайно, я їм дала цілий список наших композиторок, а потім замислилась про диригенток. І от, піднімаючись на п'ятий поверх до своєї аудиторії, нарахувала протягом підняття от по тими сходами до п'ятого поверху, нарахувала чоловік 15-20 жінок-диригентів, які мені просто відразу спали на думку. Я впевнена, що їх насправді більше, хтось більш відомий, хоч менш відомий, але це тільки ті, які я знаю особисто людей. Розумієте? І вийшло так, що коли я це підрахувала, то я зрозуміла, що Україна – це та країна, яка дала світові найбільше жінок-диригентів. Це просто откровення. Розумієте? Я сама здивувалася. І мені потім наступна думка спала. Думаю, а що, якщо звернутися до Міністерства культури з пропозицією про такий фестиваль? Чи може в якомусь форматі це має бути або разовому, так, як просто програма, наприклад, телевізійна, або це може бути якесь шоу, або може бути серія концертів по Україні, це ж масштаб може бути абсолютно різний, може бути концертний сезон, наприклад, так, щоб запросити до участі всіх тих українських жінок-диригентів, які існують. Слава Богу, із тих, що я порахувала, кого я знаю в історії України жінок-диригентів, практично, крім одної, всі живі ще. Ну, вони працюють не тільки в Україні, так? Не тільки в Україні, більшість, 99% в Україні. Просто одна вже, на жаль, не з нами, дуже відома жіночка-диригент. І от вона або ще одна та, яка жива, тобто або це буде пані Шабалтіна, або це буде пані Аліса Костянтинівна Відуліна, харківська диригентка, які мають право записати себе як перша в історії України жінка-диригент. Далі йдуть більш молодші, яких всіх я особисто практично всіх знаю. І от знайшлося їх... Сучасна історія незалежної України, так? Ви знаєте, навіть ні, це з Радянського Союзу, оскільки, наприклад, з Алісою Костянтинівною Відуліною я знайома особисто. Вона навчала, як перша вчителька з диригування, мого ще професора Ліна Григоровича Власенка, вона була його першою вчителькою з диригування. Людині 90 років минулого року був ювілей, велике святкування було в Харкові. Цього року має скоро виповнитися 91 рік. Мабуть, вона знала з Рахліним. От якраз вона працювала асистенткою в Національному симфонічному оркестрі, яким я буду вівторок диригувати, як другий диригент, навіть не асистентка, а навіть другий диригент. А от якраз пані Шабалтіна, нині покійна вже, вона якраз у Рахліна працювала асистенткою. Тобто ці дві жінки мали безпосередній контакт з такими особистостями, уявіть собі. І навіть вони мали якісь нагороди на конкурсах тодішнього Радянського Союзу України. Звичайно, в ті часи... Його фамілія, знають всі, так?
А эти фамилії как-то от, бачите, вдруг опускають. Тому, що от, той час, от, правильно, тому що в той час, розумієте, тут подвійний фільтр працював. По-перше, жінкам нібито в радянські часи пропагувалося підтримка жінок, але тільки на папері, на факту, це не було так легко. От бралася постать типу Вероніки Борисівни Дударової, яка флагманом була диригентського мистецтва в Радянському Союзі, правда? Але вона була одна, решт нікого не пускали. І то тому, що вона була в Москві, тим більше ще і кавказської національності, значить, підтримка національних меншин і так далі. Але одна, більш нікого не пускали. Хоча Дударова якраз на всесоюзному конкурсі, беручи участь, нічого не отримала, а пані Шабалтіна отримала диплом. Але чомусь про неї мовчали. Чому? Бо вона не була в Москві, вона була в Україні. Вона хотіла працювати на українську культуру. І через те так вийшло. А пані Дударова це була флагман, це у нас як Валентина Терешкова була на прапорі співати. Ну, або як із піаніста Юдіна теж, да? А ну, в основному мужчини, звісно. Правильно, тому що це Москва. Москва давала шлях людям, розумієте? Отакий формальний шлях. І якщо ти не йдеш шляхом Москви, значить ти не отримаєш ніколи визнання. Тому мені дуже хотілося підняти оцей пласт українських жінок. Далі йшов певна перерва. І десь приблизно жінки так 50-го року народження і пізніше вже масово пішли, вже дуже зараз багатенько дівчаток-диригентів молодих і середнього віку, мого віку, трошки старших, набагато молодших, зараз дуже багато. Всіх нужно просто все. От я власне думаю, Євгеній Лівкович должен обеспечити, вже начало положено. Якийсь такий фестиваль зробити, чи якось так, я вже про це трошки закидала в Міністерстві культури, вони сказали, що взагалі думка цікава, я думала зробити, можливо, якийсь такий фестиваль, щоб, наприклад, в концерті брало би участь 2-3 жінки-диригентів різних поколінь, наприклад, зі старшого, середнього віку і молодь. Або по відділу, по дві жінки, чи кожній по концерту. Я ще не знаю формат. Це залежить від того, якщо мене міністерство підтримає і якщо буде фінансування, то опрацювати такий. Якщо це буде мандруючий проект, тобто по всій Україні, адже ж нам варто було би показати цю культуру по Україні, то, наприклад, ясно, що, наприклад, Аліса Костянтинівна Відуліна в 91 рік, їй важко буде приїхати до Києва, щоб задиригувати, наприклад, 2 твори в збірному концерті. Але якщо приїхати цей проект показати в Харкові, вона, напевно, змогла би це зробити. Вона дуже оптимістична, дуже така іскрометна людина, просто фантастична людина. Я би дуже хотіла її побачити за диригентським пультом. До речі, вона мала би право бути внесеною в Книгу рекордів Гіннеса, оскільки вона є єдиною на сьогодні в світі, наскільки я знаю, диригентом, який, пропрацювавши багато років в опереті харківській, поставила Сільво, вистава така оперета Сільва Кальмана. Так, я і розумію. Поставивши її, через 50 років знов диригувала цю саму виставу цій самій постановці. 50 років! Я не знаю жодного іншого диригента, який би 50 років міг... Кофман все-таки може... 50 років? Ну, а скільки зараз йому? Десь так під 80, він же приїжджає... Він диригує, але щоб він поставив якусь виставу в театрі, яка 50 років ішла без змін, я не знаю. От це просто був унікальний, розумієте, це світовий ефект. Це унікальний рекорд, якого нема аналогів у світі. Чому би це не показати нам якось? Це надзвичайно цікаво. Ми станемо інформаційними спонсорами, як от були у конкурсу, якщо можна сказати, конкурсу концертів, цих от фестиваля Браткевича. Я просто, ну, в самом деле, в захваті, да, от, Вікторі, ви розказуєте об цих жінках-дирижерах, я все время думаю о свободі. Ви про цього не знали, наприклад. Знаєте, є такий філософський такий ход, один блестящий совершенно, нині живучий, тож, слава Богу, ну, і я рад просто тому, что я могу видеть его. Алексей Басенко рассуждал на тему свободы, говорил, что есть свобода, понятно, как там осознанная необходимость, или там свобода от этого для школьников, такое понимание. Потом как бы такой переход свободы, свободная от самой свободы и свобода как импровизация. Я думаю, что для женщины, дирижера, вот, доступны все какие-то градации свободы. И вот несколько слов все-таки от вас хотелось бы услышать. Что для вас это профессия, это призвание, дирижер, да? Вот когда вы дирижируете оркестром. Мы сегодня шутили, что очень долго живут дирижеры, потому что у них все совпадает, и они эмоционально, и физически, и постоянно общаясь с большим коллективом, сами как бы так осваивают какие-то коллективные формы долголетия. Но все же вот свобода, ваша профессия, призвание, и что вы испытываете, когда вы работаете с оркестром, где в основном все-таки мужчины сидят, да? В Большом симфоническом, вот даже это будет 13 числа. Ну і за роялем буде от Євгеній теж мужчина. Ви знаєте, насправді я чомусь так думаю, що це, ну, останнім часом взагалі не звертаю уваги, але коли трошечки от було це актуальніше, коли я починала свою кар'єру, дійсно, мене мій викладач Олег Григорович Власенко, професор, він мене завжди так, ну, якось тривожився за мене. В тому плані каже: "Ой, це ж чоловіки, в них такий менталітет, вони не визнають лідерства жінки і не завжди це сприймають".
Але якось так трапилося протягом особисто мого творчого шляху. Я не знаю, от дівчаток, наприклад, якщо нам вдасться зробити такий інтернет-проєкт «Жінки-диригенти», то ви з ними поспілкуєтеся. Можливо, в них інший досвід. Але я хочу сказати, що саме чоловіки мене більше підтримували в оркестрі на перших кроках. Угу. Вони, як джентльмени, мені давали руку. І мені це було завжди приємно. От, якщо, наприклад, жінки якось трошки відсторонено спершу, не вороже, ні, от не було того ворожості чи якоїсь там несприйняття, але так трошки відсторонено, то зараз навіть і це пройшло. Зараз я просто до себе намагаюся пред'являти такі високі вимоги професійні, щоб до мене не залишалося питань. Якщо ти до людини ставишся з усією душею, і вони це відчувають, тому що я доношу до кожного музиканта, до свідомості їхнього те, що диригент існує не для того, щоб над вами була нагайка чи якийсь начальник, а для того, щоб вам було зручно. Диригент – то є ваш помічник, який знімає частину проблем виконавських з виконавців, бере їх на себе для того, щоб вони могли звільнитися від творчості. Це зовсім інше сприйняття, і тому цього питання, знаєте, лідерства якогось не виникає. Тому що людині просто легше поділитися повноваженнями і відповідальністю з кимось, який, надійно підставивши своє плече, тобі допоможе. Тому в нас цього просто немає, в принципі. І я вже навіть не пам'ятаю, як багато років тому я вже позбавилася цього питання, хто головніший, хто кому підпорядкований, де є начальник, хто дурак, хто начальник. Такого немає. Ми приходимо, розподіляємо роботу. Я намагаюся багато взяти по максимуму на себе для того, щоб солістові було зручно грати. Виконую максимальну роботу по роботі з партіями для того, щоб оркестрантам було менше роботи з матеріалом. Вони за це мені вдячні, тому що їм розвантажую життя, як кажуть, ну так, утилітарно. А вони мені завдяки цьому кажуть, ой, з вами так зручно грати, так комфортно, так спокійно, і вони мені вдячні. І, відповідно, я можу з них більше отримати, бо вони хочуть це мені дати. Ми товаришуємо. Ну, тут ще такий момент. Ну, це стереотип взагалі, коли кажуть, що там от диригування – це там виключно чоловіча професія. Я вважаю, що це не так. Чому, наприклад, серед піаністів багато жінок? Зараз взагалі немає різниці в сучасному виконавському мистецтві. Жінка чи чоловік за роялем, чи зі скрипкою, чи… Ну, це не важливо. Все-таки десяток зв'язок от, піаністів. Ви називаєте мужчин, мабуть, 8. Ну, я вам скажу, що одна із найвідоміших піаністок зараз і в світі – це Марта Аргіс, це жінка. Яку зараз називайте громко і розборчиво, що ми знайшли в Ютубі. Це не тільки в Ютубі, це завжди. Ну, на концерті вряд ли доспівають, але все-таки це Марта? Марта Аргіріх. Дуже вона пишеться як Агреріч, це Х. Да, ну це вже просто як при читати. Перекладі там, при транскрипції. Але і нічого, вона грає і грає краще багатьох чоловіків, і це нормально. Розумієте, а я думаю, що в роботі от, з оркестром, з колективом взагалі, ну тут важливо, можливо сказати, що з точки зору психології, наприклад, ну, чоловіки, можливо, більш раціональні. І тому, звісно, якщо там вийде якась дівчинка і почне щось там таке казати, що вони подивляться і, ну, що за такі істерика. А якщо виходить людина і каже розумні речі, і їм дійсно це під час роботи комфортно, яка різниця, там чоловік чи жінка стоїть за пультом? Важливо, що є результат, і якщо просто, ну, нормально ставитись одне до одного, то це не важливо. А скільки чоловіків-диригентів, які просто диктатори, а толку з цього ніякого? Можна я навіть трошечки скажу. Знаєте, який феномен? От зараз у мене син вчиться якраз на оперно-симфонічному диригуванні, і я часто відвідую репетиції оркестру, де студенти проходять практику, і зараз половина студентів є дівчата, от як не дивно. І спостерігаю, знаєте, за чим? Що дівчина, коли йде в диригентуру, вона 300 разів подумає, чи варто їй це робити, тому що вона все розуміє. А хлопці, вони йдуть, тому що вони хлопці, їм все, їм зелена вулиця. Тому зараз висклалося дивно, це є парадокс, але така ситуація, що дівчата є більш раціональні, ніж хлопці. Тому що вона вже 300 разів продумала всі ризики, і вона вже, якщо прийняла рішення, то воно виважене, і вона вже знає, на які ризики вона йде. Бо хлопець собі може дозволити спробувати, вийде, не вийде, йому все можна. Дівчині не можна втрачати час. І тому туди йдуть тільки вже ті, хто дійсно впевнений в тому, що, ну, що це варто робити, ризикувати, розумієте? І виходить так, що дівчата якісь такі більш раціоналістичні, більш сухіші, більш вольові, а хлопці більш творчі.
Угу. От якось на даний момент так зараз виглядає. Дуже дивно, я сама здивувалася, коли одного це попало. Одного дирижера не могу не спросити, боюсь переврати фамілію, але, звісно ж, ви зараз поправите мені одразу. Ось цей от удивительний Крузентіс, чи як? Куртензіс. Куртензіс, так. Куртензіс. Ну, це ж, я тільки от відео, звісно, бачив в інтернеті і трохи слухав інтерв'ю з ним. Да, от що ви о ньому скажете, що це за таке явлення? Ну, я знаю, що це культова особа. Зараз він дуже багато працює в Росії, тому я не буду це коментувати. Я більш фокусуюся все-таки на європейській культурі. І, ну, якось більше все-таки тяжію до таких країн, як Австрія. От мені більш подобається Ханан Курт, наприклад. Я глибше вникаю в його естетику, в його наукові праці. Мені дуже близьке його ставлення до музики барок. Буде, да? Він вже помер, на жаль. А, да, sorry, недавно, так, зовсім недавно. Слышала, так, видите, це була дуже велика втрата. А сразу я вилавлю. Хотіла навіть потрапити до нього на майстер-класи. Він був таким меценатом музичним, в тому плані, що він молодим диригентам, ну, я ще себе так ризикую трошки прираховувати, для диригента молодого покоління, бо для диригентів, знаєте, на один нуль більше треба мати для вікової категорії. Тому я хотіла до нього поїхати на майстер-класи, трошки поспілкуватися, але, на жаль, не встигла. Якраз у нас були оці події, які не дали можливість виїхати з країни, бо треба було бути тут і опікуватися дітьми, студентами, ну, взагалі країною. Я не могла в той момент вирватися. Якраз тоді сталася ця сумна новина. Віктор, тому, я розумію, що продовжувати цю лінію как бы, таких спекулятивних, філософських, відвлечених розмов перед таким праздником і з такими людьми вообще запрещено, но я для себя понял, что все же вот этот термин там свобода как импровизация, он более такой джазовый, может быть, если говорить. А вы говорили о том, что скорее тут речь идет, как сказать, вот философическая русская, да, вот, ну, пусть религиозная философия или как-то вот там был такой хороший образ симфонической личности. Вот, наверное, симфонизм, он возможен и у каждого музыканта, который участвует вот в этом процессе, там, да, ну, там какой-то оркестровки, когда оркестр звучит в какой-то еще акустике, то здесь заслуга не только дирижера, ну, может, в первую очередь его, конечно, но и того, как люди друг друга вот почувствовали, да, как происходит общение, там, скажем, совсем просто на уровне сердца. Как-то Евгений чуть снизил, сузил, вот, ну, мне кажется, понимание свободы. Но, тем не менее, я признаю, Жень, тоже, что, конечно, должно быть равноправие и везде, и в театре, и вообще в творчестве. Андрей, да, мы вообще-то импровизация и свобода – это практически тождественные понятия. Потому что есть там понимание произвола и действия по штампу. Импровизация, конечно, это ближе к произволу, но и свобода. Импровизация – это когда ты, не выходя за рамки… Как пианист, как пианист. Хорошо, я не спорю. Когда не выходя за рамки вот то, что вы сказали, да, но тем не менее у нас есть свобода выбора. Импровизация – это как раз реализация этой свободы выбора во всем. То есть, вот, если я играю сочинение, конечно, я использую тот текст, который написал автор, но это не значит, что я должен как машина повторить все, что там написано, я все равно вношу что-то свое. И это в любом случае. И у нас в жизни мы тоже, мы же существуем в рамках каких-то социальных норм и там жизненных, политических, то есть мы обязательно там… Ну, в конце концов, мы рождаемся, растем, стареем. То есть мы не можем на это повлиять. Импровизировать так же, не можем особенно. Но, тем не менее, мы умудряемся как-то распорядиться этим временем и, да, этим возможностями. Точно так же мы в жизни, да, у всех есть равные возможности на самом-то деле. Вот все поступают в консерваторию, все, кто поступил в консерваторию, они поступили, кто-то поступает в другой университет, неважно. У всех поступивших равные возможности. Кто-то реализует их так, кто-то реализует иначе. Это уже свобода выбора, а и своеобразная импровизация. Давайте я предлагаю еще как бы Сейчас, кстати, вообще уже некоторый тоталитаризм, он уходит. Сейчас эпоха такого взаимодействия. То есть и в музыке это сказывается, безусловно. Вот я в воскресенье играл с оркестром, и по свежему опыту могу сказать, что вот сколько меня учили, да, что вот при игре с оркестром пианист, он там давлеет, все, это такая борьба с оркестром, да никакой борьбы нет. Выходишь, сидят, диалог. Диалог идет, да. Но бывает, не успевает оркестр. Нет, такой, ну я как солист, сам. Допустим, бывает, я должен пианист вести. Не встигает, но это уже вина диригента. Ну просто как солист я должен вести. Или не отрепетированность. Я же, ну при этом есть еще дирижер. Вина диригента. Или сложного материала бывает, что такое. Нет, понятно же. Я вот почему так перебиваю, извините, да, хочу просто подойти к еще более такому сложному и прекрасному, связанному с вами, месту вот моей жизни, да, когда все же человек в нашем вот мире там все же тотального отчуждения того, где человек себе там порой не принадлежит, и большую часть его времени простые люди, там их там 7 миллиардов, даже больше, на Земле, да, конечно, они лишены возможности ходить
почему бы нет, сразу начать с Николаевской филармонии и Киевской, где, к сожалению, может, потому что нет дирижеров женщин, посещение бывает такое скромное, что даже поражаешься, приезжает, ну, там, человек из Испании, играет, ну, какой-то выдающийся пианист, вот что там, я последний раз-то, я тоже очень редко хожу, но, тем не менее, там сидит посол, конечно, там Проскурняли, там с ним еще какие-то люди, они даже не выступают, потому что они видят, что так мало людей в зале, что, да, и как-то они почему-то не выходят, вот посол этой страны такой, не самой маленькой, и там разные события происходят, конечно, и происходили, но и культура там есть, и музыкальная, не только какая-нибудь живописная, архитектурная, вот они не выступают, поэтому я к чему веду-то, и все же благодаря тому, что вы эту музыку создаете, не только вы имеете возможность какое-то обрести бессмертие, да, вот в момент переживания, то есть какого-то непонятного удлинения этой жизни, переживания куда-то вот здесь и сейчас, непонятно куда-то в вечность, mm-hmm. отсюда и вечность, да? Или, как сказали вы красиво, там все эти отцы церкви, свершение всех времен и народов происходит такое. Но и мы, слушатели, тоже, вот как настроиться, прийти там даже на балкончик сесть, там, где подешевле первый ряд, так свесться над дирижером, чтобы было видно, как он дирижирует. И вдруг происходит что-то такое, что ты, ну не то, что забываешь себя совсем, понятно, что мы же люди такие, ну зрители, если ты помнишь там о каких-то, может, там что, нет, забываешь. И это тоже приводит к вот этому, я скажу, такому мгновенному бессмертию. И ты понимаешь, что жизнь человеческая, она хоть и конечная же, и правда, да, и детство, отрочество и так далее, но все-таки есть такой шанс на это личное бессмертие. Не вот то самое эгоистичное после смерти, а благодаря искусству и творчеству здесь. Поэтому перед этим днем 8 марта это важно помнить, что... Конечно, бессмертие, оно дарует нам разные отношения, и, в первую очередь, отношения с женщинами, и это в буквальном смысле продление рода, да, вот сегодня мы о детях вспомнили, я тоже вспоминаю своих детей, дочек, конечно. Но и, кроме этого, искусство и музыка в этом очень помогает человеку вот почувствовать себя таким вечным, да, ну, если угодно, пусть будет, потому что это антропология, я не люблю это, но все-таки там человека богом хотя бы так. При всех там метафорах и пафосе вы-то за это отвечаете, поэтому давайте вот этим мы как бы не то что закончим, но закончим только наш разговор, а как бы тут конечно, бесконечно, я продолжаю, категории-то они работают. Вот как-то через Борткевича, вот как вы ему помогли снова войти в этот культурный обиход и обрести такое, ну, значение, значение какой-то вечной музыки для украинской аудитории, и это будет 13 марта, напоминаю, филармония. И, может быть, несколько слов скажет, конечно, Виктория, как дирижер, почему эта музыка сегодня еще звучит и помогает нам как-то чувствовать себя, вот как-то так совершенно, ну, видеть, делать эту жизнь заметнее, хотя бы так, да. Mm-hmm. А почему не какой-то там супер-авангард, мы сегодня уже не будем спорить, но когда-то мы с Левкуличем выясняли вопросы, касающиеся там современной музыки, такой очень сложной, ну, понятно, после нововенцев, что было там в 20 веке. Почему этот романтизм сегодня вот все еще звучит? Вот такой вопрос абстрактный, извините, так долго формулирую. Он не все еще, он уже звучит. Вот. Борткевич уже звучит. Хотела сказать. Хороший. Потому что... Поворот, спасибо. Да, да. Модерн мы Борткевич прошли. Уже звучит. Модерн, авангард мы прошли. Окей, это было, это есть, мы это помним, что-то играем, что-то просто знаем, как факт. А Борткевич — это музыка, которая вот обращается к человеку не как к логическому какому-то там, да, феномену, да, а к человеку как к личности, как субъект, который чувствует, который проживает. И вот это эмоциональное проживание, это то, что вы и сказали, что мы проживаем миллионы жизней, потому что каждое произведение — это целая история, это целый мир. Так вы понимаете эту, ну, а как? Вечность и бесконечность. Ну, здорово. Я даже, знаете, созвучно. Ну, есть почему, такая философия сердца у Юркевича, а тут Борткевич, который тоже обращается как бы вот к хорошо, сердцу. Андрей, ну а почему, да. Почему, по-вашему, вот лунная соната Бетховена вот волнует людей уже которые столетия подряд? Вот, вот как вы думаете, почему? Ну, потому что там целый мир, и это только один маленький пример. Почему там создаются какие-то типа шедевры, которые забываются через там, 10 лет, да, через 15 лет? Так, мы вернулись к нашему спору, чувствуете, Виктория? Не будем спорить перед этим днем. Не спорю, я просто вот вам задаю такой вопрос. А почему там та же, она очень просто написана, особенно там первая часть, это просто такая импровизация, Бетховен просто посел, поиграл, а потом записал. А болезнь куклы как волнует? А потом вот, смерть, а потом все-таки вы опять же... Вы меня уже понимаете, да? А, до речі, там з цим фактом, ви знаєте, там трошки теж переосмислення. Я чула таке, що насправді порядок номерів там змінений у Чайковського. Вначале що була... повинна бути нова кукла, потім її хвороба і смерть. А, ну це ужасно. Я всяк заканчував тим, що все-таки нова кукла. От, була нова, потім вона захворіла. Вопрос серйозний, Євгеній, більше ви воспроизводите старинний вопрос классиков, почему и до сих пор нас волнует там пластика в античности, понятно, архитектура средневековья, готические соборы, и они есть даже в Киеве, там, органный зал, да, где Тимур, сегодня ему привет,
нас встретит. И, наконец, музыка, симфоническая музыка, которая, ну вот, она все-таки побеждает, потому что весь мир сегодня занимается этим, ну, имеется в виду Китай, и Андрей, там Япония, ну, и Индия. Смотрите, сольная музыка, я сейчас передам слово Виктории. Да, Виктория, закончит нас сегодня. Вот я как солист вам скажу, что я как солист... Сколько угодно быть. Что вот, как я сказал, уже эпоха тоталитаризма, эгоизма, ну, эгоизм он всегда будет, а вот такой тоталитаризм, он все-таки как-то изживается, вот все-таки люди от этого уходят. Это у музыкантов, я думаю. Да, и не только у музыкантов. В принципе, есть тенденция к тому, чтобы уходить от этого. Просто больше людей появляется, которые понимают, что это не нужно. Угу. Вот точно так же, вот сольное исполнительство, это такой эгоизм, когда ты выходишь и навязываешь слушателям. Очень много в 20 веке было музыкантов, которые выходили, солистов, и навязывали слушателю свою точку зрения, вот свою, вот только так и никак иначе. Понимаете, вот то же самое были дирижеры, мы наслышаны вот о таких дикторах, да, дикторах, которые выходили и вот только так и никак иначе. Сейчас другая ситуация, сейчас, в принципе, вот солист, он выходит, он не диктует условия, он предлагает. Бартьевич, кстати, в этом плане очень символичен, он сам писал, что он именно предлагает, он хочет, чтобы музыку понимали. Если сравнить, допустим, Бартьевича Рахманинова, Рахманинов это вот я вот вышел, я играю, слушайте меня. Или я написал вот это, слушайте это. А Бартьевич, он как бы, вот, вот я написал, вот послушайте, пожалуйста, вот, вот, вот мне интересно, а что вот, как вы думаете, а что, как вы на это отреагируете? То есть я вам вот предлагаю. Да? Он предлагает, он не требует. И точно так же сейчас дирижеры работают с оркестром. Они не выходят, они там не... Ну, унижать оркестр это уже, наверное, прошлый век. Ну, в этом плане я не эксперт. Но дирижеры договаривают, они с оркестром, у них диалог с оркестром. И оркестр это много людей, это идет сотворчество. И, конечно, оно передается публике. То есть, если в оркестре там они умеют, люди, все эти музыканты умеют взаимодействовать. В Хмельницком мы играли за 4 дня. Музыканты сделали сложнейшие 3 концерта. Дирижер после концерта сказал, что было сложно, действительно сложно продирижировать. И они в условиях, когда холодно, когда просто, ну, ужасно. Я сидел в пальто, была куча обогревателей, все равно был дубарь на сцене. И тем не менее, я вышел, они все, знаете, как, вот, как зайчики сидят, все собрались, все сыграли, мало, просто шикарно. За 4 репетиции. И вот, что с людьми музыка делает, да, музыка Бартьевича в частности. И это, да, это передалось в зал, и это идет сотворчество. То есть умение договориться и создать что-то лучшее. А вот поэтому симфоническая музыка, она просто не имеет в себе такой ценности, которую можно вот описать. То есть она, в принципе, бесценна. Но я все-таки, вот вы прямо заговорили о Рахманинове, как не вспомнить концерт Рахманинова для... фортепиано с оркестром и какой-то его там поздний период, где он, в общем-то, уже и меньше, может быть, в Америке написал, чем на родине после эмиграции, да, Сергея Рахманинова. А Бартьевич, конечно, нужно слушать и нужно для себя это открывать. И очень интересно вот ваше такое объяснение какого-то, может, подхода. Но Рахманинов уходил. У него первый, второй концерт, это начало такое императивное. В третьем концерте он уже там идет из мелодии. А у Бартьевича первый концерт, и сразу у него такая... импровизация идет, то есть он сразу завлекает публику, он ей не навязывает. Дальше там уже много чего происходит, но самое начало он импровизационную тему дает, все. То есть пианист общается с публикой сразу, оркестр общается с публикой. Они не навязывают ей какую-то суровую тему, там, какой-то ужасной действительности. Я, Евгений, как вот элементик этой публики, как монада такая публики, иногда хочу, чтобы мне что-то навязали. Там, знаете, иногда как вот там кто-то сбросит там НС-ка какого-то, и ты слушаешь, думаешь, боже, а почему же раньше никогда не знал этого композитора и пианиста, кстати, да? И он скрипач был, НС-ка, вот, ну, Трумен. Он был многосторонне развитый. Да. И, ну, и так далее. То есть, конечно, что-то бы навязать нам. Виктории передаем слово, потому что, ну, очень интересно, что вы ждете от Бартьевича, ну, 13 марта, и что вы уже дождались вообще от музыки, Виктория, в своей жизни. Ну, я хочу сказати, що продовжуючи цю тему з імперативністю і диктаторством, хочу сказати якраз, що тоді це був такий період, дійсно, ще від епохи романтизму, від кінця 19 століття, оце домінування творчої особистості. Бурій натиск, да? Можна сказати, так, пам'ятаєте? Так, от а ну? Від цього, а потім далі екзальтована оця, знаєте, салоністю, ця страждання, боротьби чи протиставлення особистості з суровою дійсністю, з роком, з фатумом. Це все, воно ж, історія не робиться в один день, воно це все постійно еволюціонує, правда? Бетховен такий, да? Бетховен, а потім, ну, а ми бачимо у Чайковського, з
оскільки протистояння творчої особистості, страждаючого художника з жорсткою реальністю, правда? Ну, Манфред або Том Гуляє теж, да, по альпійським лугам. Там, ну так, ну, але ж якщо ми беремо шосту симфонію, правда, там, ну, смерть героя, тому що він не вистояв в боротьбі з жорстокою дійсністю. Та умирали герої, у Малера умирали, да? Так, і у Брамса умирали. Така епоха була, що є художник, талановитий, і навіть у Вагнера умирають там невизнаний, ну, так, і потім, ну, великі люди, вже не знали. Так, так. Але я думаю, що та от епоха, коли от розглядався під лупою художник як такий, як особистість, як самоцінність, і окремо стояла та жорстока дійсність, яка вона є безпристрасною, вона є жорстокою і так далі, і ця боротьба, це є певний культурологічний пласт, є певний період життя людськості, правда? Але потім все ж таки ми далі рухаємося по 20-му сторіччю, переходимо в 21-е. Мені все-таки чомусь так думається, можливо, я не права, я думаю, що, можливо, ви мене трошки поправите, як сильна половина, яка раціоналістично мислить і дивиться десь вперед, набагато більше, ніж жінки. Ні, то ж ні, мені... сьогодні тільки ви смотрите вперед. Ні, ну я питаю в даному випадку. От мені так здається, що все-таки імперативність або оце диктаторство, воно йде трошечки, мені так здається, ще раз наголошую, від певної обмеженості або недостатньої в чомусь впевненості чи переконаності або професіоналізму. Тому що якщо людина, як в тому єврейському анекдоті, може і так, і так, і так, то він пропонує вам, будь ласка, я можу так і так, вибирайте, як вам краще. А якщо він може тільки так, і то не дуже добре, тому він буде нав'язувати той шлях, який для нього єдино прийнятний, бо він інакше просто не вміє. Тому якщо ми говоримо про диктаторів-диригентів, наприклад, то я абсолютно тут переконана і абсолютно можу довести це фактами. І, ну, це моя професія, я цим цікавлюся, мені це варто знати, і я це знаю, можу довести, що так і є, що диктатори-диригенти йшли від того, що в 19 сторіччі тільки почала формуватися диригентська школа, і диригентство як професія не існувало тоді. Тобто диригували піаністи, скрипалі, віолончелісти, хто з якого інструменту вискочив без отримання спеціальної диригентської освіти, в тому числі мануальної, технічної. Тобто, якщо людина технічно не оснащена, він бере домінування чим? Силою волі, диктаторством, силовими якимись методами управлінськими і так далі, що призводить до диктатури. Тобто, якщо ти не можеш переконати, ти примушуєш. І в зв'язку з цим, оскільки диригентська освіта як така почала професійно відокремилася від виконавської лише фактично у 20 столітті, оскільки ще Артуро Тосканіні, він був віолончелістом, це вже диригент 20 століття, але він ще не мав освіти як такої. Зараз от в другій половині, скажімо так, в другій половині стабільно 20 століття почалася професійне навчання диригуванню як професії, окремій, відмежований від інших. Тому людина оснащена технічно, може робити так і так, і так, і йому не треба ховатися за якісь ці психологічні бар'єри. І я так думаю, так само і виконавці. Якщо він може в будь-якому темпі заграти той концерт, то він не буде сперечатися з диригентом за темп, ховаючи свою технічну чи музичну недолугість якимись високоінтелектуальними термінами, критеріями, розумієте? Тому я можу все, він може все, і ви можете все. Ми сідаємо і вирішуємо з точки зору естетики і художньої цінності, як краще, а не як ми можемо. Тому, якщо ми можемо по-всякому, нам не треба нікого примушувати. Ми сідаємо і думаємо, як добре. Тому я думаю, що все-таки оця теорія, що людство деградує, воно в чомусь так і є. Можливо, оця от індивідуальність і свобода йде від того, що люди зараз мало спілкуються. Вони сидять по інтернет-ресурсах, вони сидять по комп'ютерах, спілкуються більшою частиною з комп'ютером або самі з собою. Це розвиток індивідуалізму в певному розумінні, це так. Але разом з тим, все-таки в якихось сферах життя люди все-таки розвиваються, як вузькі спеціалісти, вони розвиваються. І це дає їм змогу бути, як фахівцям, більш універсальними, а тобто це значить толерантними один до одного. І, бо вони можуть все. Людина, яка може все, вона не буде диктатором, їй це не потрібно, вона має тисячу шляхів. І тому якраз з точки зору Борткевича, я от проаналізувала ті партитури, які в середу, в вівторок звучатимуть, і я прийшла до висновку, що це надзвичайно майстерні партитури, високого професійного рівня. Це є хороша, дійсно хороша українська музика.
І тому я якраз включаю цього композитора зараз до свого фестивалю хорошої української музики. Ми відберемо ті твори, які можуть звучати в рамках наших виконавських можливостей на тому фестивалі, будемо продовжувати. Чому? Бо ця постать, вона знаменна. Людина, яка є таким майстром такого рівня, вона й не буде домінувати. Вона пропонує, тому що цю музику як не заграй, воно буде добре. Тільки кожен це бачить, от я хочу, щоб це було трошки фіолетове. А він каже, ні, а я бачу це як салатове. А третій каже, ні, це повинно бути лазурно-голубого кольору. І все буде добре, тому що ця музика настільки універсальна, настільки хорошої якості, що вона в кожному випадку буде звучати добре. Вона не є от такою, що можна заграти тільки в такому темпі, бо якщо візьмеш повільніше, то духовики тобі задихнуться, а струнники, якщо швидко, то не вигрибуть. Бо це недолугість композитора, не професіоналізм, якщо він пише на межі можливостей. А ця музика, вона є настільки професійною, що допускає оцю толерантність. І якраз в цьому відношенні музика Борткевича не все ще звучить, а тільки фактично починає розвиватися. І мені особисто, як диригенту, для мене це велика честь бути долученою до цього проєкту, тому що завжди людину мотивує і розкриває, і якось, знаєте, піднімає над землею оцей факт долучення і причасності до чогось важливого. І так само, як свого часу відкрили ім'я Антоніо Вівальді, забуте незаслужено колись. Його да Баха теж. Ну, Бах все-таки не так був забутий, а Вівальді повністю забутий був. Його відкрили буквально от зовсім недавно. Поновно. І тому я думаю, що якраз якщо ми будемо десь Кого біля... раніше відкрили? Вівальді чи Бах? Бах, Вівальді ж є. Ні, Бах раніше, звичайно, він завжди існував. А Вівальді от буквально зовсім недавно почали виконувати, після того, як той портфель знайшли з його нотами. То я думаю, що якщо ми десь війдемо в історію в тому, що ми доклали якихось наших скромних зусиль до того, щоб ім'я Борткевича отримало те визнання, на яке воно заслуговує, то для нас це найвища нагорода, як для музикантів. І нам це, ну мені особисто, додає якби наснаги в житті і розуміння того, що я роблю щось важливе для української культури і для себе особисто, тому що я думаю, що ну незаслужено це ім'я було забуте і просто поновити справедливість, десь людям показати щось вартісне, що їх обагатить і що їх підніме над цією реальністю, тому що музика, ну я хочу сказати, вона музика Борткевича, вона універсальна, вона інтернаціональна. Я там чую відголоски трошки Рахманінова, трошки Чайковського. Теж от структура першого концерту, наприклад, з цим народним фіналом, як у Чайковського, для мене це от якийсь такий паралельне якесь звучання, тому що фінальна тема у Борткевича в концерті першому фінальна – це мелодія російської пісні, відомої «Возле речки, возле моста». Але знаючи те, що російського фольклору як такого немає, це вже науковцями доведено, значить, це якщо я просто не фольклорист. Якщо покопатися далі, то швидше за всього це буде якась або українська, або польська народна пісня. Швидше всього. Значить, а знаючи, що Борткевич, він є польські корні має, то можливо, він десь свої корені відчував і взяв, можливо, цю польську мелодію, яку ми знаємо зараз, наприклад, як я знаю її як українську, то як російську. І от людина десь так, і причому все життя працюючи в Австрії, тобто це є громадянин світу з оцим от відчуттям того, що немає чогось вузько направленого, і ще це буде тільки так. Оця мелодія може бути польською, може бути, адже ж ми знаємо багато мелодій, які з різними словами звучать ідентично в різних культурах, з різними словами і вважаються скрізь народними. Оце десь приблизно тут. Тому я думаю, що якраз ця постать, вона зараз актуальна в тому плані, що могла би прикувати увагу світової спільноти до того, що українська музика є вартісна, що вона, по-перше, є, по-друге, є вартісна, і по-третє, є зрозуміла і доступна всім. І не в тому плані, що прийміть нас до Європи, а в тому плані, що дивіться, Європа тут зародилася. Отут є справжня культурна столиця Європи. Ну, я главное понял сегодня в разговоре, что я тоже к этому как-то причастен. И уже это, как бы, хочется перефразировать, как бы там не Гёте, кто жил, ничто не обратится, причастный к бытию блажен. Причастный к музыке Борткевича, и я сегодня уже блажен. Поэтому спасибо вам за чудесный разговор, один из самых лучших вот для меня разговоров о музыке в этой студии. И вы можете сказать пару слов еще вот просто на камеру. Поздравляю всех с праздником этим. А я поздравляю Викторию. Ну, а Евгению, конечно, желаю вот во время этого выступления посвятить его и какой-то своей любимой девушке. Это тоже важно. Можете сказать несколько слов по поводу праздника предстоящего, Женя. И по поводу Борткевича 13 марта, конечно, в нашей филармонии. Да, да, конечно. Ну, Борткевич... А Виктория закончит уже. Да, Борткевич на самом деле очень
любил женщин, он к ним относился с таким пиететом, да. То есть, знаете, вот благородное такое отношение, не просто там, как Дон Жуан, а он, нет, вот в этом плане очень романтичный, вот в лучших традициях. Рыцарь. Да, такой рыцарь, он, у него есть ряд портретов женских в его произведениях, на самом деле, фортепианных. У него есть цикл «Пять женских эскизов», к сожалению, утерянный. И среди его этюдов есть три этюда, такие блондинка, брюнетка и рыжая. Вот так. То есть он их так. Но он на самом деле очень был таким романтиком, джентльменом. И я думаю, что вот наш концерт 13 числа, он немного запаздывает, не к 8 марта, но я считаю, думаю, что и уверен в этом, что лучшим подарком на 8 марта для девушки будет билет на наш концерт. Поэтому то покупайте билеты, приходите на наш концерт, да, у нас будет замечательное взаимодействие, замечательное творчество. 13 марта в Национальной филармонии. Я поздравляю всех девушек с наступающим днем 8 марта. Игорь, у меня всегда вопрос к вам. После того, как эти будут исполнены концерты здесь, под вашим, все-таки, скажу, руководством, дирижированием, где можно послушать вас? В Николаеве только, да, вот именно ваш... Ну, я взагалі гастролюю досить багато. Ну, ближайшие какие-то вот события, связанные с хорошей музыкой украинской и с тем, что вы рассказывали. Ну, так, якщо мова йде про хорошу українську музику, то це якраз прерогатива, цей бренд такий, який ми розробили в Миколаївській філармонії. Але концерти буваю, я і в Харкові виступаю, і на заході України, в різних місцях. Буде закриття сезону. Запрошую вас, звичайно, ми плануємо вже наступний сезон, можливо, якраз із музикою Борткевича хотіла би пов'язати. Буде цікаве виконання, наприклад, твору, який присвячений і на моє замовлення написаний. У мене є така задумка композитором Олександром Ходаківським із Житомира, який, ну це моє було прохання. Відкривайте не імена просто, на нових композиторів. Для мене точно. Я ж кажу, так, це власне те, через що в мене повні зали в Миколаєві, через те, що люди мені так само кажуть. Слухайте, ви відкриваєте імена, ми не знали, що в нас таке є. Я попросила цього пана композитора, дуже, дуже талановитий, щоб він мені написав таку сюїту на теми жінок, українських царівин, які зійшли на престоли Європи. І це буде така багаточастина, кілька частин на сюїта, кожна частина буде присвячена певній особистості історичній. І княгиня Ольга Ярославна, Євпраксія, Роксолана. Ну, тобто, так, кожній буде частина. І у мене навіть є задумка зараз зробити на тему цієї сюїти монобалет. Тобто буде ще танцівниця. Я знайшла вже дівчинку 15 років, яка виграла міжнародний відбір в Америку як артистка класичного балету. Вона буде нам особлювати хореографічно. Ми зараз працюємо з хореографом, щоб поставити цей монобалет, яка буде нам показуватися. Хочу це показати в Києві. Ігор, я вже просто зовсім постскриптум. Мой друг, старинний приятель, такой Перцев или Перцов, может, ви знаєте, Данило, такой вот композитор, он сейчас в Івано-Франковске ставит балет, какой-то детский. Тоже рассказал мне чудеса о том, что вот, в общем, не в самых больших городах Украины, есть и больше, там, миллионники и так далее, да, но происходит какая-то жизнь, очень интересно связанная с искусством, с музыкой и с балетом. И тут вот и вы тоже говорите, что будет балет на какую-то совершенно феерическую вот тему. Спасибо большое еще раз. И еще раз мои поздравления к этому празднику. Конечно, Викторію, дякуємо за запрошення. Евгений пронесет, я думаю, этот факел вот до 13-го и дальше. Такой радости по поводу того, что мы все-таки можем слушать музыку и общаться с женщинами. А сейчас я вас благодарю еще раз. Спасибо, и мы прощаемся с вами. И мы вам дякуємо за запрошення. Гарного дня вам.